Відповідно до закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, щорічно в Україні виплачується допомога до 5 травня ветеранам війни. Цьогоріч прийнята постанова Кабінету міністрів, яка регулює відповідні розміри таких допомог. Наприклад, для осіб з інвалідністю внаслідок війни першої групи – це 4120 гривень, другої групи – це 3640 гривень, третьої групи – це 3160 гривень. Для учасників бойових дій – це 1390 гривень. Для членів сімей загиблих – 900 гривень. І для учасників війни – 570 гривень. Сьогодні на Тернопільщині вже виплачено 25 мільйонів гривень такої допомоги і понад 26 тисячам ветеранам війни. І ця допомога, хочу зазначити, що ця допомога виплачується включно до 30 вересня. Тобто, якщо по тих чи інших причинах ветеран війни не отримав цієї допомоги до 5 травня, він може звернутися в місцеве управління соціального захисту для вирішення питання і виплати цієї допомоги. Разом з тим, хочу наголосити тим учасникам бойових дій, які не є пенсіонерами і які не отримують пенсії і не служать в військових частинах, щоб звернутися до місцевих райвійськоматів для того, щоб зафіксувати своє звернення і щоб військомати включили списки для передання для місцевих управлінь соціального захисту для виплати такої допомоги.